У мене тут починається пекельна кухня, і я вирішила собі приготувати яєчню із сосисками. Порізала сосиски, не знаю, добрі чи не добрі, я такі пробую. Перший раз, коротше, нормальні. Ой, чого вони не включаються? Так що, і з овочами. У мене тут сидяться овочі. Тільки брокколі в мене закінчилися, ну там воно спаржа, морква, ще щось, є шпинат, я дуже люблю шпинат, так що все, я тут готова, куховарка.